У Кольчинській громаді завершили облагородження меморіалу під назвою «Панорама Фесті», який був відкритий у вересні 2013 року на горі Кендерешки у селі Коноплівці. В рамках транскордонного проєкту цьогоріч вдалося закінчити прокладання пішохідної стежки, що веде до монументу. Майже 10 років воно вже стоїть, через місяць буде. Було прийнято рішення зробити ще пішохідну дорожку, щоб вже не машини там їздили, а щоб хоча б пішком, особливо в дощову погоду, можна було спокійно туди вийти, зійти, і зимою в тому числі. Споруда виконана у формі кільця, всередині якого можна побачити зменшену копію відомого масштабного полотна угорського митця Арпада Фесті, створену протягом 1892-1894 років. Картина у деталях повторює вигляд Мукачева, що зображено на роботі митця. Зробили невеличку дорогу, що можна було завести матеріали, що така панорама, що вона означає. У 1896 році одним з художників було намальовано панораму з даної гори наверху, яка називалася Кендерешки. Панорама Мукачева, панорама кругом гір. На сьогоднішній день дані картини знаходяться в галереї Будапешта. Роботи виконали за кошти угорських партнерів. Підйом до меморіалу вздовжки 500 метрів, а вартість стежки склала понад 20 мільйонів форентів. Сама дорожка, ціна питання 20 мільйонів форентів, але ми нічого не фінансували. Фінансування все на себе взяло КНКС. Локація є привабливою для туристів та популярною серед місцевого населення. Адже згори відкривається панорама Мукачева, що зачаровує своїм пейзажем як вдень, так і вночі. Унікальність цієї панорами, що тут завдяки дослідженням винайшли, що на цьому місці робили заготовки для картини, яка в Будапештському музеї «Приход угорців у Дунайський басейн або Карпатський басейн, правильніше знаю. Тут всі відтворення всіх тих гір, які навколо нас. Це є одна з туристичних родзинок, бо тут, крім угорців, які приїжджають сюди дивитися цю панораму, тут приїжджають навіть студенти, які навчаються у відповідних факультетах університетів, де вчають образотворче мистецтво або якусь історію, або щось інше. Приходять і дивляться, також і туристи і з України приїжджають, дивляться на цю територію, бо тут дуже неймовірно гарний вид. Об'єкт спільної культурної спадщини відвідав і консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Куті, котрий представив дипломатичну установу разом із консулкою Едітою Аберт-Нашімон. Покращення інфраструктури сприятиме розвитку туризму у громаді.